Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні на Раді регіонального розвитку розглянули перспективний план розбудови Хмельницької області, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації облдержадміністрації Інна Михайлова. Участь у засіданні бере президент Петро Порошенко, який сьогодні перебуває з робочим візитом на Хмельниччині. Відбувається засідання Ради регіонального розвитку у приміщенні колишнього торгового центру «Європа». На засіданні працює моя колега Леся Боровець. Зараз вона з нами на зв'язку. Ми зараз знаходимося у залі колишнього торгового центру «Європа». Наразі триває засідання Ради регіонального розвитку, яке розпочалося о 12:25, одразу після приїзду президента України Петра Порошенка до Хмельницького. Президент говорить про досягнення України за роки незалежності, про входження до ЄС, про боєздатність нашої української армії, про енергоефективність атомної енергетики в Україні. Також наголосив про анексію Криму та про війну з Росією. На заході присутні представники влади, зокрема міський голова Олександр Сумчишин, голови облдержадміністрації та обласної ради, завітав також народний депутат України Сергій Мельник. Потрапити всередину можна було лише по списках та по наявності паспорта. Документи перевіряли тричі, також проходили рамку з металошукачами. Під'їзд до Європи перекрили. Підїзд до Європи перекрили, правоохоронці по периметру. Окрім посадовців є ще представники духовенства, лікарі, педагоги, військові. Нагадаю, сьогодні о 10:35 президент відвідав Старокостянтинів. Там працював наш колега Андрій Гуменний. За його словами, президент побував на військовому аеродромі, де вручив техніку та 400 одиниць озброєння. Після засідання Ради регіонального розвитку, за нашою інформацією, Петро Порошенко виступить на Хмельницькому майдані Незалежності вже як кандидат на пост президента. Від учора на майдані звели сцену. Сьогодні частину вулиці Володимирська, яка межує з Майданом Незалежності, перекрили – від Соборної до Кам'янецької. Територію навколо сцени огородили та не пускають громадян через площу. На самому майдані встановили металошукачі. У телефонній розмові прес-секретарка Головного управління Нацполіції області Інна Глега повідомила, що дорога в Хмельницькому у зв'язку з візитом президента перекривати не будуть. Проте додає, рух частково обмежуватимуть у цілях безпеки. Не називає прес-секретарка й кількість поліцейських, які забезпечують правопорядок на вулицях під час візиту президента, посилаючись на таємницю. За словами речника управління патрульної поліції області Романа Мартинюка, в місті посилили заходи безпеки та надаватимуть пріоритет у русі президентському кортежу, маршрут якого задля безпеки тримається в таємниці, каже Роман Мартинюк. Сьогодні о 6-й годині ранку в обласному центрі горіла піцерія «Чілі Піца», що розташована на вулиці Кам'янецькій, 2. Про це повідомив речник головного управління ДСНС в області Олександр Гулько. За його словами, зайнялася духова шафа і територія навколо неї. Було задимлення, пожежу рятувальники відразу загасили. На територію приміщення вогонь не перекинувся. Ймовірною причиною загорання рятувальники вважають коротке замикання електромережі. Перший великодній ярмарок відбудеться в обласному центрі. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. За її словами, розпочнеться великодній ярмарок 13 квітня і триватиме місяць. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами і, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. За словами Руслани Сідлецької, у програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Сьогодні до 18-ї години у центрі міста буде відсутнє водопостачання у зв'язку з проведенням планових робіт. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде у будинках на вулицях Подільська 20 та 25, Соборна 16, Вайсера 12/1 та Кам'янецька 21. Це була остання інформація цього випуску. Наступні дивіться вже о 17-й. Побачимось!